Жінки у Тернополі шиють спідню білизну для українських військових. Ідею запропонувала тернополянка Наталія Орищак одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Напевне, це був такий психологічний більший фактор, щоб чимось задіяти себе. І в мене виникла ідея, подумала, що труси – це такі речі практично на війні одноразові. І, звісно, в такі часи, коли організовується все на фронті, на війні їх буде не вистачати. Тернополянки зорганізувалися, відшукали швейні машинки, тканину та розпочали виробництво. Ніна Лиса робить викрійки на різні розміри. На шпалерах викроїли викрійки, починаючи від 48-го до 58-го, тобто різних розмірів. Кожен взявся робити викрійки, всі сусіди, які змогли. Тканину на спідню білизну для українських захисників приносять тернополяни. А у процесі виробництва задіяні 20 осіб, каже голова громадського об'єднання багатодітних сімей Тернополя «Велика родина» Наталія Задойона. Брат жінки захищає Україну. Мій брат пішов на передову, він служить. І коли ми передавали йому передачу, я взяла труси, кажу, давайте ще передам туди. І коли я з ним розмовляла, то він казав, саме краще, каже, от ніби труси, каже, самі ходовий товар, тому що передавала мені, а ходить вся рота. Вони ж не можуть, так як ми вдома, прийняти душ, помитися чи ще щось. І от нижня білизна, щоб вони себе почували комфортно, думаю, це в першу чергу для них є. Від початку повномасштабної війни жінки пошили понад 7 тисяч трусів, розповідає волонтерка Наталія Орищак. Спідню білизну відправляють українським воїнам на Донеччину, Харківщину, Одещину. Дівчата строчать так гарно, що ми казали, ми навіть є бренд «Русардія», ми навіть не знали, що є такий бренд, то ми так казали, що у нас буде «Русардія». Хлопці так пожартували, каже, якщо труси, то тільки зайчиками. Нема питань, зробимо. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.